Знаете още за Сан Валентинки? Учени, которые можно давать презент. А кому ще дадете да презенте? Маме, таче, дядкови, колежанце, братови. И... Чили особам, которые се... Люби. И альбо? Коха. А ты кого кохаш? Кохам своего кузина. А кому дашь валентинке? Дашь кому-нибудь валентинке? Да. А кому? Игорам. Михал, повец мне, что это сон валентинки? Валентинки – это такой день бабчицы дядка. Ну так теж можно так сказать. Валентинки – это święto закохане, так? Угу. Чили се дає презенты комусь, кого ще? Любі. Любі або коха. А ти кого кохаш найбачі? Мене, тата, дядка, для бабчі, чоче, для вуйка. Вуйка і другого вуйка. А даш комусь валентинке? Зробиш комусь валентинке в тому року? І кому даш? Бабчі. Міленка, повідь мені, чи віш, чим сон валентинки? Що то за свято? Бабчі і ця. Закоханий, так? Так. А ти кого кохаш? Мамусю. Мамусю найбільше кохаш. І що ще дає в валентинки? Чи дається якісь сердушка? Так. А яке сердушко ще дає? Червоне, ладне. Ладне. А намалюєш комусь таке сердушко? Так. І кому є даш? Мамусю. А комусь ще? Тільки мамусі? Татуся. Wiktoria, czym są walentynki? Co to za święto? Kogo? Mamy. Zakochamy, tak? Czyli w walentynki dajemy prezenty komuś, kogo? Kochamy. Kochamy. I co się daje w walentynki? Przeważnie. Rysuje się takie... Serca. Jakie te serduszka są? Jaki ma... Czerwony kolor mają, tak? A ty komuś narysujesz w tym roku takie serduszko? I komu je dasz? Mamie. A komuś jeszcze? Tacie. A kogo najbardziej kochasz? Mamie. Natasza, czym są walentynki? To jest takie coś, że ktoś komuś daje laurki, ktoś kogoś kocha. Daje mu laurki, bo kogoś kocha, tak? I co się rysuje na tych laurkach? Serduszka, kwiatki. A jaki kolor mają te serduszka? Czerwony. A ty komu dasz taką walentynkę? Dasz komuś w tym roku? Tak. Komu? Mamie i tacie.